У ніч 16 на 17 січня ворог здійснив масовану атаку у напрямку Одеси. Унаслідок збройної агресії РФ були пошкоджені декілька багатоповерхівок та автомобілі містян. Спалахнули пожежі, які загасили співробітники ДСНС. На жаль, є поранені люди. Наразі відомо про двох госпіталізованих чоловіків та жінку з осколковими пораненнями. Ще одній жінці, яка отримала забій руки, допомогу надали на місці. Зараз там продовжують працювати правоохоронці та інші служби. Поліцейські фіксують наслідки ворожої атаки, збирають докази військового злочину Росії, опитують громадян, забезпечують правопорядок. Закликаємо громадян не ігнорувати сигнал «повітряна тривога», в разі загрози спрямувати до укриття і перебувати там до сигналу «відбій». Дотримання встановлених заходів безпеки – це можливість зберегти своє життя.